вчасно про найважливіше і життя краю на телеканалі ТСА1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Унікальна можливість. Упродовж 2 днів лікарі Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова оглянули кілька сотень дітей із вадами серця. Полювання на таксистів. Укртрансінспекція розпочала перевірку ужгородських перевізників та водіїв таксі. Об'єднання «Заради миру» на Закарпатті створили осередок Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Одні смітять, інші прибирають. Вже втретє в Ужгороді відбулося організоване прибирання цвинтару на вулиці Капушанській. Малахід Закарпаття. Дітей з усієї України зібрали в Ужгороді на фестивалі дитячих талантів. Непростий, а сердечний у всіх значеннях слова «візит». Чергову благородну місію на Закарпатті здійснили лікарі Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Упродовж 2 днів лікарі оглянули кілька сотень дітей з вадами серця. З таким завданням медики провідної клініки приїжджають у наш край 10-й рік поспіль. З таким завданням медики провідної клініки приїжджають у наш край 10-й рік поспіль. Лише протягом року, від минулого червня, консультації провідних кардіологів країни отримали понад 200 закарпатських малят. І більше як 80 з них провели операції на базі інституту. Це спасені життя тих діточок, котрі раніше рахувалися, що вони в більшості помирають. І це велика допомога, яку нам надають щорічно, 2 рази в році приїжджають виїзні тут огляди, проводять в нашій області спеціалісти якраз цього інституту Амосова з Києва, і ми їм дуже вдячні. До слова, такі медичні десанти – непогана мотивація і справжня профімайстерня і для місцевих лікарів. Частина із них може бути прооперована у нас на базі обласного кардіологічного диспансеру, де обласні спеціалісти обласні будуть асистувати хірургам із інституту. Це в нашій практиці вже декілька років повторюється, і сам Васильович Лазоришниць також на нашій базі оперує. Але більша частина наших діточок будуть відібрані на лікування до кінця року. Це буде, я думаю, декілька десяток наших дітей. Тим часом столичні колеги визнають, на Закарпатті до здоров'я дітей ставляться з особливою увагою, а тому співпраця із тутешніми колегами дійсно продуктивна. Кількість дітей збільшилась, може тому, що краща діагностика стала і люди направляють на консультацію. Ми спілкуємося з вашими лікарями, у вас дуже добрі лікарі, дуже кваліфіковані лікарі. І у нас вже така домовленість, що якщо вони бачать якусь патологію, ми з ними проводимо бесіду, не ставте вже діагноз, який ви направляєте людей до нас. А там вже буде уточнення, якщо треба буде операція, якщо не треба буде нагляд якийсь або взагалі без операції. Ну, у нас дуже тісно. На взаємосвязь з вашими лікарями. Чи не вперше за усі роки роботи киян у Закарпатті їм подякувала особисто і місцева влада. Зворушені ескулапи амосівці запевнили, наступного їх приїзду залишилося чекати недовго. Полювання на таксистів. Укртрансінспекція спільно з працівниками ДАІ розпочала перевірку ужгородських перевізників та водіїв таксі. Таким чином служба контролює дотримання режиму праці та відпочинку водіїв, а також наявність дозволу на перевезення пасажирів. Подібні перевірки працівники відомства не проводили вже рік. Причина – мораторій, термін дії якого вичерпано у липні. Що вимагали від ужгородських таксистів інспектори – дивіться в наступному сюжеті. Відтепер на дорогах Ужгорода перевізників перевірятимуть не тільки працівники ДАІ, а й представники Укртрансінспекції. Останні щоденно організовують рейди, аби виявити, чи всі перевізники мають ліцензії. Здійснюється контроль за режимом праці та відпочинку водіїв та згідно закону про автомобільний транспорт, наявність дозвільних документів на перевезення пасажирів – це отримання ліцензії і відповідних документів, що передбачені чинним законодавством України. Першого ж дня учасники рейду зупинили автомобіль з угорською реєстрацією. Зі слів працівників Укртрансінспекції, водій транспорту начебто розвозила пасажирів без необхідної ліцензії. Говорити на камеру жінка відмовляється. Представники Укртрансінспекції кажуть, за першу добу це не єдиний випадок виявлення правопорушення. На даний момент було перевірено близько 20 транспортних засобів, на 5 складено за статтею 164 частиною першою. Це надання послуг з перевезення пасажирів без державної реєстрації, без отримання ліцензії. І 2 адмінпротоколи за статтею 133 частиною другою. Це надання послуг з перевезення пасажирів на транспортних засобах, що зареєстровані в інших країнах.
В залежності від виду правопорушення на місці затримання інспектори складають акт або протокол. Потім рішенням суду на водіїв можуть накласти адміністративний штраф розміром від 340 до 1700 гривень. Об'єднання «Заради миру» на Закарпатті створили осередок Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Мета – об'єднати і спрямувати зусилля туди, де це справді необхідно. На зустрічі побувала і наша Анастасія Ножка. Нашу організацію зв'язує кров і пам'ять. Все, більше нічого. Більше нічого. Ось це тримає цю організацію. Сидели в одном окопе, прятались в одном блиндаже, жрали с одного котелка и готовили на одном паке. Всю остальную организацию разваливает. Так новостворену організацію характеризують ті, хто має безпосереднє відношення до бойових дій. Юрій Біляков – один з ініціаторів створення об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО на Закарпатті. Переконаний, з владою потрібно вести діалог, але в жодному разі не вмішувати сюди політику. Очільником об'єднання обрали Анатолія Івлева. Ми тут проводимо робочу зустрічу. Приїхали всі руководителі обласних структур Закарпаття. Ми проводимо першу робочу зустрічу після з'їзду, який состоявся 30 мая цього року в місті Віденці, де була створена ця організація. Ця організація дає можливість не то, що регулювати роботу волонтерів, а допомагати їм в роботі навіть тою ж самою логістикою. В області налічується більше 5000 осіб, які брали чи беруть участь в АТО, і лише 587 отримали посвідчення учасника. Це та інші важливі питання демобілізованих, мобілізованих військових і родин, які втратили на війні рідних, обговорювали на першій робочій зустрічі. Десята частина від людей лише мають посвідчення. І до нас приходять люди зранку до вечора, прості хлопці, котрі на сьогодні знаходяться в області. Основна проблема, що вони не можуть скористатися тими пільгами. І, на жаль, вони не скористаються ними в основній масі, поки не получать посвідчення учасника бойових дій. Поки людина ще не має посвідчення учасника бойових дій, але має довідку, що вона учасник АТО, вона може отримати матеріальну допомогу за рахунок коштів обласного бюджету. Багато проблем та труднощів виникає у військових після демобілізації. Одна з них – отримання посвідчення інваліда війни, яких на Закарпатті 36. Одне слово, у медичній довідці часто вирішує суму нарахування пенсії по інвалідності. Посвідчення інваліда війни видається тим учасникам АТО, хто отримав інвалідність, пов'язану з виконанням обов'язків військової служби або з захистом батьківщини. Тільки цих два формулювання. То це одне слово міняє все. І, наприклад, людина, яка отримала третю групу інвалідності, якщо з виконанням, то вона би отримала 182 тисячі, а якщо з проходженням, то отримає тільки 80. В рамках першого об'єднання з'їзду його учасники поклали квіти до пам'ятника скорботної матері в Ужгороді. Одні смітять, інші прибирають. Вже втретє відбулося організоване прибирання цвинтару в обласному центрі. Близько 20 прихожан церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці і волонтерів долучились до прибирання кладовища на вулиці Капушанській. Спільними зусиллями вони планують привести до ладу всю територію старовинного цвинтара, а в майбутньому активісти планують перетворити його на парк відпочинку. Тему продовжить Неля Янчук. Свій понеділок ці небайдужі люди розпочали з прибирання. Масового прибирання кладовища. Це вже третя за ліком подібна ініціатива прихожан церкви, що знаходиться поряд із кладовищем. Місцевий священнослужитель відзначає, результат таких прибирань вже є. Доказом того, що є порозуміння, є те, що коли ми тут почала діяти церква, то можливо було так десь 20 могил, за котрими, значить, хтось приходить до котрих, а тепер вже, може, має понад 150. Значить, тому, значить, видно, що дало свій позитивний результат, бо знайшлися родичі, котрі прибирають вже могили своїх батьків, своїх предків. До таких прибирань долучаються і небайдужі волонтери. Цього разу їх прийшло 20. Проте й такої кількості людей замало, аби прибрати всю територію, зазначають волонтери. В майбутньому із кладовища, якому вже більше сотні років, заплановано зробити парк для відпочинку. Одним з великим плюсом того, що якраз парафіяни взяли його під своє шефство, те, що отут стане нормальна, більш-менш акуратна, чиста зелена зона в Ужгороді, і в центрі їх дуже мало. І це може бути прекрасний парк в майбутньому, де можна просто гуляти, відпочивати, тим паче, що центр вже
півстоліття не діючий, тому він є такою зоною, вже не є зоною болю, а зоною такою просто зеленою зоною. Прихожани, які вже не вперше з самого ранку прибирають цвинтар, розповідають, таку ініціативу мешканці сусідніх будинків сприймають доволі агресивно. Хтось смітить, хтось прибирає, а ще за то достаємо гостину кожен раз от жильців. Але такі прокляття, що ми хочемо згарбати територію цвинтаря, замість того, щоб допомагали, та ще нас проклинають. З 1 липня о 9 вечора кладовище закривають на ключ. Це, переконані активісти, значно зменшить кількість тих, хто смітить на могилах. Спів, художнє читання та хореографія кращих з кращих обирали на всеукраїнському фестивалі дитячої творчості «Малахід Закарпаття». Учасники заходу – діти-сироти з усіх областей України. В Ужгородському палаці для дітей та юнацтва їх, талановитих, зібралося більше сотні. З подробицями Марія Лукей. Фестиваль розпочався із молитви «Отче наш» та вітального слова владики Феодора, який благословив гостей заходу та конкурсантів. Дітей з усієї України на фестивалі «Малахід Закарпаття» зібрав Ужгородський родинний будинок сімейного типу «Нова сім'я» та Запорізький центр «Світ очима дітей». Участвують діти з Дніпропетровська, Запорожжя, Суми, Закарпаття. Ідея виникла на тлі подій, які зараз відбуваються в країні. Головна мета організаторів – об'єднати талановитих дітей та показати, що Україна – одна велика сім'я. Фестиваль пройшов вперше. Місто для його проведення обрали не випадково, адже Закарпаття славиться толерантністю до представників різних національностей, які проживають в краї. Діти побачать вже іншу Україну в таланті, в той, яку вони готові представити, показати. Вот. І наша задача вже полюбуватися цим, оцінити, наскільки діти готові дружити і показати нам, взрослим, як потрібно дружити. У конкурсі взяли участь діти віком від 4 до 18 років. Не дивлячись на те, що учасникам довелося змагатися, суперництва між ними не відчувалося. Навпаки, на заході панувала дружня атмосфера. Таких веселих емоцій, що всі діти отримали якісь призові місця. Щоб всі були на позитиві, радісні такі. Щоб все було прекрасно, адже головне не перемога, а участь. Фест відбувався в два етапи – конкурс, на якому учасники демонстрували свої таланти, та гала-концерт. Четверте поле стадіону «Авангард» знайшло господаря. Тут побудують льодовий палац, щоправда, за кошт інвесторів. Частину колишнього тренувального майданчика віддали в оренду краю і Федерації зимових видів спорту. І вже презентували майбутню хокейну арену, яку планують збудувати у дві черги. Спочатку саму чашу й трибуни на 600 місць, згодом дах і адмінбудинок. Замовники такого недешевого проекту – приватна мережа «Козанок». Представники хокейної федерації та й, власне, приватної установи обіцяють, що в літній період на арені будуть займатися футболісти, волейболісти, гімнасти. Наразі усі чекають погодження архітектурного проекту, і незабаром ми отримаємо стандартне хокейне поле, де можна проводити матчі міжнародного рівня. На цю годину у нас все, а завтра ми розкажемо. Обережно, спека. Ужгородцям нагадують про правила поводження в водоймах та небезпеку перебування на спекотному сонці. Як в умовах кризи виживають великі підприємства? Голова Закарпатської ОДА відвідає одне з провідних виробників області. Такою була інформаційна картина дня сьогоднішнього. Далі до вашої уваги новини від Суспільного телебачення Донбасу. З вами була Мирослава Корус. Бажаю вам приємного вечора і на все добре.